Безсоння, швидка втома, випадіння волосся, ламкість нігтів, тріщини на шкірі п'ят чи ліктів, у куточках рота, кровоточивість ясен, дерматити, хронічні закрипи, погіршення зору у темряві, висока сприйнятливість до інфекції, червоні плями на обличчі, запаморочення чи шум у вухах – всі ці симптоми можуть свідчити про брак вітамінів в організмі. У декого ця нестача пов'язана із неправильним раціоном, дехто через перманентний стрес нехтує регулярним. Дефіцит вітамінів у нас настає у таких моментах, коли перше – знижується поступлення якогось вітаміна з їжею, або друге – це є розлади засвоєння цього вітаміну внаслідок захворювань шлунково-кишкового тракту, що є проявом синдрому мальабсорбції. Тобто загалом, якщо харчуватися раціонально, неважливо, чи це зима, чи осінь, чи весна, авітамінозу, гіповітамінозу бути не може. Єдиний варіант, що може бути, це недостатність вітаміну D, пов'язаного дійсно із недостатністю сонячного освітлення взимку. Нестача вітамінів вражає людей будь-якого віку і часто співіснує з дефіцитом мінеральних речовин – цинку, заліза або йоду. Кожен вітамін має добову рекомендовану дозу. Кожна із них відповідає віку людини та її статі. Водночас медики рекомендують бездумно не вживати вітамінні комплекси, а вчасно звернутися за консультацією до лікарів. Загалом про вітаміни в широкому сенсі цього слова, тобто бо вітаміни є жирою і водорозчинні, їх є 13, і взагалі вони відносяться до мікроелементів. Це означає, що їх, в принципі, потрібно в невеликій кількості. То в першу чергу, як завжди, золоте правило – це раціональне харчування. Сенс в тому, що половина вашого кожного прийому їжі має становити овочі і фрукти. Тут нюанс в тому, що чим більше кольорів овочів, тим краще. Четвертина вашого прийому їжі, четвертина тарілки має складати цільнозернові продукти. І четвертина вашого прийому їжі має становити білкова їжа. Це м'ясо, бобові, риба, яйця. Мінімальний об'єм вітамінів ми отримуємо з харчовими продуктами та сонячним світлом. Мікроелементи з їжею мають надходити щодня, тому дуже важлива кількість і якість вживаних фруктів, овочів, зелені, ягід, сухофруктів чи горіхів. А батькам важливо звернути особливу увагу надходженню вітаміну D для дитини і пам'ятати, є група корисних речовин, які в організмі не накопичуються. Це вітаміни групи B, які для нас дуже поширені, вітамін С, цинк. Це є вітаміни, які не залишаються, не зберігаються в нашому організмі. Вони нам потрібні тут і зараз. Тобто ви прийняли сьогодні все, що зайве, це такий термін, просто дорога сича. Тому що вони, на жаль, в організмі не зберігаються. Вітамін D – це той вітамін, який якраз належить до жиру розчинних, який нам потрібен в профілактичній дозі приблизно одній краплі. А всі інші вітаміни, вони вважаються вже після консультації з лікарем в новонароджених маляток вітамін. Вітамін К вводиться в пологовому для профілактики геморагічної хвороби новонароджених, і цього нам цілком достатньо. У період активного поширення ГРВІ та грипу є рекомендації вживати збільшені дози вітаміну С та цинку. Однак медики стверджують, що це міф. Є лише невеликі групи людей, котрим щоденне високе надходження цієї групи вітамінів корисне. Це люди, які мають велике фізичне навантаження. В період сезонних ГРВІ вони можуть приймати вітамін С. Це зараз ми говоримо про наших військових. Тобто витрачати гроші на різні біодобавки, вітаміни, мультивітамінні комплекси – це все зайве. Нам важливо будувати раціон. Наше завдання як батьків для дітей – це навчити їх їсти різноманітну їжу. Аби запобігти розвитку дефіциту вітамінів, лікарі радять вчасно проходити профілактичні огляди, збалансовано харчуватися, регулярно виконувати фізичні вправи, особливо для хребта, дотримуватися режиму відпочинку і сну, а також більше гуляти на свіжому повітрі. І важливо – не займатися самолікуванням.